наша гостя, народний депутат України, доктор філологічних наук, професор Ірина Констанкевич. Вітаю вас, шановні телеглядачі, мої вітання вам, пані Ірино. Доброго дня. Ну, передусім, Констанкевич, це ваше прізвище чи чоловіка? Це моє дівоче прізвище, я його залишила через те, що коли ми одружувалися, я вступала якраз до аспірантури, і дуже багато було документів, паперів, публікацій, які довелося б змінювати. Але це, направду, був тільки такий хід, щоб приховати, ну, таке істинне бажання зберегти прізвище батьків. Воно мені дуже таке близьке і рідне, і так я з ним іду все своє життя. Ну, а чоловік змирився з цим? Він досі вважає, що для того, щоб носити його прізвище, треба ще заслужити. От у нас майже 30 років нашого спільного життя, і я гордо несу своє дівоче, але прагне, як він думає, заслужити ще й його прізвище. Ну і працюєте над тим, щоб заслужити? Працюю 30 років. Зрозуміло. Ну а тепер до нашого основного питання. Я вже сказала на початку програми, що ви доктор наук, професор, маєте всі наукові регалії, так би мовити, ордени і медалі, і раптом політика. Навіщо? Це задля самоутвердження подальшого, задля самоутвердження патріотичних ідей, освітянських, чи як? Дійсно, напевно, це трохи дивна річ, коли науковець, вчений іде у політику, адже сам характер роботи науковця, він спонукає до того, що треба працювати з книгами, працювати зі студентами. Надто багато змін відбувається в нашій державі, які стосуються законів освітнього середовища, які стосуються науки, які стосуються гуманітарної сфери. І, можливо, в силу того, що я і працювала 8 років проректором Східноєвропейського національного університету і була такою активною в громадському житті людиною, я розуміла, що потрібно в політиці тих людей, котрі орієнтуються в цій сфері, коли людей, які є фахівцями в освітньому середовищі, для того, щоб не відбувався оцей такий розрив між тим, що є в житті, і між тим, що є на папері. І друга обставина – це те, що, на жаль, волинський контент не зовсім добре представлений у Верховній Раді. Ви маєте на увазі контент який? Освітянський? І освітянський, і політичний. На жаль, активними є лише кілька депутатів волинян, а хотілося, щоб все ж таки оцей волинський голос був повносилим, оскільки це переважно чоловіки, а з волинської делегації є тільки одна жінка. І це я. Хотілося, щоб цей голос був гучним і щоб дії депутатів, які представляють Волинь, це 6 депутатів нас усіх, вони були більш ефективними і результативними. До Верховної Ради ви не вперше балотувалися. Перша спроба була це 2012 року, і вона була невдалою. І тоді була підтримка Ігоря Палиці, що не вистачило потуги, не вистачило досвіду, політичної боротьби. Це був 14-й рік, коли ми йшли до Верховної Ради. Верніше, 14-й. Так, це 14-й рік, коли ми йшли до Верховної Ради. І я не вважаю, що це була поразка, я вважаю, що це великою мірою, так, великою мірою досвід, тому що 24 тисячі голосів у Луцьку здобути від своїх симпатиків – це велика перемога. Мені потрібно було через це пройти для того, щоб зрозуміти, по-перше, якою має бути передвиборна кампанія, але не це головне. Головне – це те, що ти чітко тоді усвідомлюєш, що будеш робити після того, як ти стаєш депутатом. Але ж не вистачило, я перепрошую, пані Ірина, тоді лише 28 голосів. Ну, лише 28. Як ви це пережили? Попри те, що ви себе заспокоювали. Це було складно психологічно для жінки, яка звикла, ну, все ж таки, здобувати перемоги і бути більш результативною, ефективною, отримати цю різницю в 28 голосів. Я зараз не буду обговорювати причин тих 28 голосів. Ну, сьогодні тому що, це вже... Так, ну, це історія. Історія. Це історія, були порушення, але питання інше. Це питання в досвіді, це питання в світогляді, і це питання в тому, як працювати мені далі. Тому, коли ось уже оголосили до вибори в 23-му окрузі, я чітко для себе розуміла, якою має бути моя робота, що мені треба робити,
І як мені треба спілкуватися з людьми для того, щоб прийти до цієї перемоги? Ну, от ви стали політиком, політиком першого ешелону. Де впевненіше почуваєтесь? У студентській аудиторії чи під куполом? Безперечно, комфортніше мені було в студентській аудиторії, тому що я пропрацювала більше 20 років в університеті, і я вже є викладачем із досвідом. Тут довелося багато речей відкривати собі з нуля, опановувати ті сфери, які були для мене завжди terra incognita. Я багато речей не знала, і тому така активна праця – це, знаєте, саморозвиток, це навчання. Навіть довелося звертатися до людей, які можуть мені компетентно допомогти у цьому. Але я вважаю, що усе наше життя ми маємо вчитися. І якщо нам Богом дарована така можливість, щоб допомогти людям у вирішенні їхніх питань, то уже питання, як тобі це зробити, це твоє. Тобто ти маєш розвивати свої компетенції, ти маєш себе вдосконалювати, ти маєш шукати шляхи і в собі, і навколо себе, щоб бути корисним людям. Ну і тим паче таке оточення потужних чоловіків. Так, у мене... Це теж непросто. Так, у мене... Я хочу сказати, що... Бачите, ви сказали, що 30 років стараєтесь, аби догодити і завоювати прізвище і довіру свого чоловіка. А тут довкола стільки чоловіків-політиків. Мені завжди складалися стосунки з чоловіками. Якось мені щастило. І в університеті, ще коли я була студенткою, в аспірантурі, мені безмежно пощастило, що моїм науковим керівником, а потім консультантом був Микола Григорович Жулинський, академік, директор Інституту літератури. Мені щастило в тому, що я мала гарне оточення і в університеті, і в науковому світі. І, можливо, гендерну складову ми зараз не будемо зачіпати, але, направду, жінці дуже важливо мати поруч з собою чоловіків, які підтримують, допоможуть їй зреалізувати і свої особисті плани, але найголовніше – її суспільне громадське призначення. Мені в цьому сенсі пощастило. Тобто в житті. Ви маєте на увазі і свого чоловіка? Безперечно. І батька, і чоловіка, і сина, і моїх колег по роботі. Я їм всім безмежно за це дякую, тому що я – це лише маленька часточка або така складова у тому великому світі, у цьому проєкті, який ви називаєте от політика. Один ти безпорадний, а насправді це велика колективна робота, і від чоловіків залежить дуже теж багато, чи вони допоможуть жінці відбутися. Чи... От, до речі, я хотіла спитати, що не було утисків з боку вашого чоловіка, коли ви проходили фактично всі щаблі кар'єрної драбини, починали на посаді з викладача української мови, так? Так, це була українська мова, література, а далі вже я визначилась література. Ні, тому що і, ну, зрозуміло, що в сім'ї два лідери, і хтось комусь десь має поступатися, або хтось когось. Як це було у вас? У нас інша модель, у нас два лідери, але один одного підтримує. Чоловік мене підтримує в моїй роботі, а я підтримую його. Через те, що в нього не менш важлива робота, ніж у мене, він очолює спілку адвокатів Волині, адвокат теж з великим досвідом роботи. Майже 30 років. І тому, напевно, такі сім'ї, і вони можуть потім говорити, що ось сімейний стаж наш такий великий, тому що це є взаємопідтримка, взаєморозуміння і концентрація на найголовнішому – дітях, батьках, на якихось речах, які оточують, щоб, власне, цей світ твій вибудовувався не тільки егоцентрично на комусь одному, мені чи чоловіка, а щоб він був спільний. З березня до дня народження Ірини, це 23 червня. 23 червня я зробив пропозицію. От. 86-го року 30 років разом. Так, що воно так. Зірки так зійшлися. Ми любили один одного, не було ні сварок, нічого, було це однозначно. Це саме головне. Наскільки я знаю, ви теж хотіли бути юристом свого часу? Так, у мене була мрія. І зараз не шкодуєте, що не склалося так, як тоді хотілося?
У мене була мрія з 8 класу, я готувалася на юридичний факультет університету Шевченка, я вчила кодекси, я криміналістику вивчала. Ну, тобто мені здавалося, що якщо я проштудіюю ці великі книги, то я без проблем вступлю на юридичний факультет. Але там, коли я приїхала вступати, конкурс зашкалював, я зрозуміла, що дівчині з провінції шансів на те, щоб потрапити на такий елітний факультет, немає. І я пішла на філологію, оскільки я безмежно любила читати, і книги – це з дитинства було моє, ну, таке органічне середовище. І коли я перший рік провчилася і вже з'явилася можливість перевестися на юридичний, я зрозуміла, що прощатися з філологією я не буду. І я так лишилася на філологічному. І дякую Богу, що все ж таки я маю можливість сказати, я маю улюблену роботу, я маю той світ, який мене зробив, і я в ньому розкошую. А політика – це теж одна із можливостей бути корисним для людей і зреалізувати те призначення, яке мені Богом вже. Але все починалося, пані Ірино, ви не сказали, все з бабусиної науки. Так, ми жили і виховувала нас від народження моя бабця, вона з Вінниччини. І це унікальна людина, тому що, власне, вся історія і нашого українського народу, і нашої держави, і людей до мене приходила через розповіді моєї бабці. Вона мене вчила молитися, вона мене вчила співати пісень, вона вчила звичаям і традиціям нашого народу. Але найголовніше, що я від неї довідувалася про голод 32-33 року, від неї я довідалась про голод 47-го року, від неї я склала собі картину війни, зовсім не така, як була в підручниках. І, по суті, тобто в неї була своя, правда? Своя правда і своя альтернативна до загальноприйнятої офіційної нашої історії, інша історія. І мені ця людська історія, пропущена через особистий досвід моєї бабці, ми її називали бабцюнею, дуже так по-рідному, люблячи, вона мені була важливіша, і вона завжди була мені пріоритетною. Тому, коли я вже прийшла в університет, і там і комсомольські, і організації партійні, і оця офіційна ідеологія, але я мала теж уже своє чітке і ясне розуміння, якою була історія нашої країни. Тобто, виходить, що ви жодного дня не були в дитячому садку? Ні, я відразу йшла в школу, добре вчилася, успішно її завершувала, але вся моя така головна наука – це наука сім'ї, родини. І, знаєте, я тепер розумію, наскільки важливо для дитини з маличку от мати таку близьку, теплу, рідну людину, яка навчить отаким речам, які в школі навчити неможливо. Оце найголовніше виховання, становлення особистості все-таки відбувається вдома і в родині. І як важливо, щоб цей світ такий теплий, душевний, духовний, все-таки формувався у родинному середовищі. Ви йшли до сьогоднішнього дня, до того, ким ви є, ким є ваш чоловік, ваша родина, як і всі пересічні громадяни. Напевно, їздили, як і всі, десь якусь копійку заробити, аби утримувати родину, ну, напевно, і батькам допомогти. Ну, наше покоління, воно переживає не один злам в історії країни, і тому непростими дійсно були часи, особливо коли ми закінчили університет, це початок 90-х. От треба було визначатися, ким ми будемо у цьому житті, де ми будемо працювати, зрештою розбудовувати свій сімейний побут, і дійсно була така сторінка заробітчанство. Я тоді була в аспірантурі в Інституті літератури, але стипендії не вистачало, і доводилося їздити з тими торбами до Польщі, але заодно я заїжджала і в бібліотеку, опрацьовувала там літературу, а щось там мені допомагали наші польські колеги, продавалося, якась копійка зароблялася. Зараз я не скажу, що мені соромно згадувати про це. Багатьом доводилося і викладачам, і вчителям іти на базари, десь займатися спекуляцією. І хоча це не зовсім гідне таке було. Коли інші в ті роки мали якусь хоч по бартеру зарплату, то що мав учитель тоді? Нічого не мали. Аспіранти, в нас якась копійчана була стипендія. І тому ця спекуляція, хоча я від своєї ж бабусі знала, що це слово марковано негативно, що спекулянтам то не добре. Ну, але і було таке.
Ну і зараз у вас немає ностальгії за вашою волинянкою? Так, це був результат, знову ж таки, такого комерційного досвіду. Нам вдалося купити два автомобілі. Один ми віддали батькам, які будувалися, а другий потім з тих коштів ми десь там теж заклали першу цеглину і свого будинку. Оце ж повернулася з округу і їду, дивлюся, що ж це така за якась незрозуміла, таке щось напроти їде. А це, виявляється, тюнінгована, осучаснена, з доповненнями різними якимись там ліхтарями і ще чогось, волинянка така, вона дуже колоритна виглядала на дорогах Маневичини. Ну, а зараз маєте авто, кермуєте? Так, я купила собі автомобіль, це було 5 років тому, в кредит його взяла і виплачувала регулярно. За 3 роки мені вдалося сплатити цей кредит. Ford Fiesta. От, дуже зручний, комфортний для міста, невеличкий автомобіль. От єдине, що вже трошечки і амортизатори, як каже чоловік, у мене зносилися, і колодки полетіли. Ну, тому що округ специфічний, і у нас дуже погані дороги на Волині. Це одна із таких кардинальних проблем, і я їх відчуваю на собі, на своїй спині. Незважаючи на те, що ви і доктор наук, професор, політик першого ешелону, ви залишаєте жінкою. Бачила ваші світлини, коли ви там серед свого роду з огірками. Що ви ще вирощуєте? Город у мене – це такий спосіб відпочинку, релаксації. Дійсно, от світ природи, як в Довженка було описано в «Зачарованій Десні», от пригадайте і ту моркву, і це все воно знімає. Воно знімає напругу, воно дає сили. Енергетика від рослин, від землі йде неймовірна. І коли ми розбивали перші городи, це городи голосно сказано, тому що насправді це такі невеликі грядки, і прототипом тих грядок була побачена мною такі городики в ботанічному саду в Осло. Я була в Норвегії у відрядженні, і от там побачила дуже такі цікаві городи. Вони високі, десь висотою, напевно, півметра, такі обгороджені, дуже такі культурні для інтелігенції такі городики. От, і я зафотографувала собі, привезла чоловікові, кажу, от хочу таке. От ми зробили такі городи, і у мене насправді на цих городах уся зеленина моя, тобто це кріп, петрушка, базиліки, майорани, оце все моє, і воно до осені є. Далі я дуже люблю помідори з розсади, у мене кілька сортів помідорів, я їх люблю за аромат. І, звичайно, за колір. За колір, бодилля, так, воно справжнє, так? Так, ми їх ще гарно підв'язуємо якимись червоними стрічечками, тобто воно милує око і воно приносить таку душевну розраду. Далі любимо гарбузи через те, що вони теж додають барви до городів. І я не скажу, що ми там їх вирощуємо для того, щоб варити постійно гарбузяні каші. Так, але для того, щоб бачити оці красиві кольори, як воно все буяє, як воно цвіте, це насолода. І знову ж таки, без таких... А серед екзотичних рослин щось практикуєте, вирощуєте? Фезаліс є у мене, є в нас лухина, і фенхель є. Та, фенхель, верніше. Та, так, ну такі всілякі речі є, вони, не скажу, що вони так вже у нас гарно приживаються на Волині, тому що клімат специфічний, але ми культивуємо і таке, його трошечки, але є. І у вас вистачає часу, щоб цим займатися? Хіба що у вихідні? Це субота або інколи пізній вечір неділі. От. Було би бажання, а час можна завжди знайти. Оскільки це мої городи вже не перший рік, і до кожної рослинки у мене є така табличечка, і я підписую, коли воно посіяно. І вже можу сказати закономірність, що частину ми висіваємо 1-2 травня, от в травневі свята, а ті, що пізніше, це 9-10, тому що з року в рік ми на цих таких пластикових наліпочках ми вказуємо, коли ми посіяли. То хочу сказати, от в контексті так, того... Так, оце ж я хотіла спитати вас, а що ж ви будете робити, коли будете займатися городом, коли, ну, ваші колеги, ви, зокрема, ліквідуєте вихідні дні? От
Так, оце зареєстрований законопроект збурив громаду якраз тим, що в ці дні більшість громадян, ті, хто мають господарство, насправді вони займаються городами. От вони активно готуються до літнього сезону, і повірте, це не лише мій досвід, це досвід моїх батьків, моїх сусідів, це мого селян з мого округу. Ті, хто звикли працювати на землі, вони в ці свята якраз себе активно присвячують землі. І от, оскільки я тільки повернулася з округу, то хочу сказати, що активно дискутується серед людей тема оцих вихідних. Насправді люди не йдуть на Маївки, там масово не виїжджають до лісу, щоб там пиячити чи розважатися. Насправді люди ці дні використовують для того, щоб впорядкуватися в городах. Так, і впорядкувати свою господарку. Тому я буду ще думати, я буду слухати людей, я буду з ними спілкуватися, і поки що я не маю чіткого розуміння, що ці вихідні треба скасувати. А діти ваші, у вас Остап і Соломія, вони допомагають вам в городі? На жаль, і я згадую себе, я розумію, що городи – це теж якась така, знаєте, певна от вікова симпатія. До городів треба ще дорости. От, для того, щоб відчувати розкіш від цієї праці, то треба з віком це прийняти. Ні Соломія, ні Орест, вони не любителі городів, але коли треба, то вони стають і допомагають. Згадую вашу фразу. Ви тоді сказали, що під час спілкування з Соломією, з донькою, вона сказала: «Мамо, чи ти мене виховувала?» Можливо, я зовсім не точно передаю, можливо, мені трішки зраджує пам'ять, але зміст приблизно такий. Так, це була така фраза, от щось ми згадували дитинство, і в неї так, знаєте, якось вилетіла фраза: «Мамо, я тебе з дитинства мало пам'ятаю». І воно мене трохи, чесно кажучи, ну, зачепило, заживе. От я кажу: «Соломія, як? У мене є докази. Я за фотографії сімейні, а дуже багато у нас сімейних альбомів, і показувати, скільки часу ми проводили разом». Але я зрозуміла, що ці світлини, насправді, вони не компенсовують ту частку в пам'яті, ту прогалину в пам'яті, яка десь утворилася. І я стала сама аналізувати, що ж десь було зроблено не так, що дитина відчувала дефіцит уваги материнської. І дійсно, ну так сталося, що доводилося багато працювати в університеті, це і захисти дисертацій, і на кафедрі. І за Соломією я не була в декреті увесь час. Я пішла в декретну відпустку 8 серпня, а народила її вже 18-го, тобто, по суті, тільки лише 10 днів. А 2 вересня я вже читала свою першу лекцію, тому що в мене був лекційний курс, і мені треба було виходити на роботу. Тобто, по-справжньому ви не відчули смак материнства? Я якось це поєднувала, але дитині, напевно, цього бракувало. Тому я зараз усе це надолужую, і як тільки випадає нагода, ми десь плануємо спільні відпочинки, ми обговорюємо книги, тобто у нас вже стало таке спілкування дівчаче. А в Києві, до речі, ви де живете? Ви наймаєте житло чи в готелі? Я винаймаю квартиру, вона не так далеко, біля Верховної Ради, це Костя Гордієнка вулиця. І я поясню, чому квартира. Для жінки це зручно. Це є плита, це є можливість, ну, відчути себе як вдома. Тобто перенести частку свого домашнього побуту сюди, а не в такому. Так ви хочете сказати, що ви, коли приїжджаєте на засідання сесії, то ви вдома і готуєте? Ну, щось таке можна легеньке і зробити. Ну, знову ж таки, це для того, щоб, знаєте, відчути себе як вдома. Оце, напевно, тільки для того. Тому що сама зала сесійна, на жаль, вона вихолощує в жінці жіноче. Вона змушує тебе бути більше... Якоюсь казенною, напевно. Так, так, так. От, а для того, щоб якісь такі відчути тепло і затишок, треба традиційні атрибути сімейного побуту. Плиту, холодильник, книги, праска. Так, все це є. Сніданок у вас зазвичай легкий? Так. А тепер уже і без сніданку.
Що не вистачає часу? І не вистачає часу, і якось уже ти концентруєшся на тому, що буде в раді, і далі що робота. Тому зазвичай це тільки кава і вода. От, а уже десь вода пізніше... наче серце, так, маєте на увазі? Так. Холодна, холодна, сира. Холодна, сира, от, і кава все. А вже десь сам сніданок може бути в годині 12. Я вам навіть чай не запропонувала, так заговорила. Дякую. Будь ласка, пригощайтеся. Дякую. Чи ви, напевно, полюбляєте чай з тими травами, які ростуть на ваших грядках? Я сушу. Чи чайового, чайове у вас щось є? Ви, напевно, знаєте. Ні, тому що точно не знаю. В мене великі, дійсно, чагарники, такі можна казати, бо розростається і м'ята, і меліса, і лаванди дуже багато. 80 кущиків лаванди. Це ми самі садимо, ми зрізаємо, в якісь там торбинки складаємо. Навіть вам можу подарувати, бо спочатку це була лаванда в торбинках ми робили, а тепер у нас такими горами в кошиках. Лаванда є вдома. Ну, дякую, ми з задоволенням приймемо такий подарунок і будемо пригощати ваших колег в нашому проєкті. Ну, все, я тоді принесу свої трави, висушені з літа, от, а на цей сезон будуть вже нові, свіжі, то будуть і свіжі у вас. Пані Ірино, а ви ще не свекруха? Ні. А готуєтесь уже? До цього статусу? Я запитую Вориста, чи нам готуватися. Поки що такого не надходило звернення, тому ми не скорюємо це, я думаю, на все свій час. Ми теж пізно одружувалися, ну як пізно, чоловіку було 25, мені 23. От, Орест нас народився, коли мені було 27. Тому зараз у світі так модно десь пізніше одружуватися, треба щось самому в житті досягнути. А те, що ви вклали у своїх дітей, ви результат зараз бачите? Так, я ними тішуся. Я люблю своїх дітей. І вони, напевно, в мене, ну, як і кожна мама, я б хотіла, щоб, можливо, щось було би там більш, там, скажімо, щоб вони досягали більше, можливо, якихось там вершин, але я їх дуже люблю, і кожному такому їхньому життєвому кроку, чи становленню, чи етапу я дуже радію. Я пишаюся своїми дітьми. І... У мене було таке завдання одного разу – описати себе. І от переді мною поставила моя мама. Тобто я себе являю такою ж самою жінкою, як вона. Що я буду і самостійна, і буду постійно працювати, і не забувати про свою сім'ю. Буду так само ж любити своїх дітей, так само робити все для них як найкраще. Вони пішли чиєю стезією? Маминою чи батьковою? Складно сказати. В нас якось така потужна і жіноча лінія в родині, і чоловіча. І я думаю, якби вони взяли хоч трохи з того, що ми маємо, але найголовніше, щоб вони були людьми, і, напевно, це все у них буде добре. Бути а людиною. В виборі професії? Соломія лишилася в Луцьку, вона навчається на такій спеціальності, яка називається міжнародна інформація. І це, знову ж таки, вибір, який був зумовлений її громадською роботою. Вона останні 2 роки дуже активна в громадській діяльності, вона має 2 проекти – адвокація дітей і молоді. І десь вона бачить себе, знову ж такою, публічною людиною. Орест обрав юридичний напрямок, він зараз закінчив навчання на юридичному, має магістратуру економічного факультету, але стажується в чоловіка, от є помічником адвоката. І я думаю, що далі його траєкторія, така кар'єрна, це буде в цій площині. Бачите, мабуть, не випадково ви пішли в філологію, не склалася з юриспруденцією. Тобто в родині є кому компенсувати в цій частині, у цій сфері. Так, колись моя мама мріяла, щоб зять був лікарем або юристом, бо вважала, що без сімейного лікаря і юриста не можна прожити. То юристів ми маємо, а от з лікарями не склалося. Я особисто з великою повагою ставлюсь до тих людей, хто стали політиками, ну, не завдяки партійним спискам, а прийшли в політику як мажоритарники, тому що одна справа – списки, інша справа – коли ти йдеш до людей, дивишся їм в очі, обіцяєш, а потім треба виконувати. І я до чого все це веду? Тому що ви прийшли до Верховної Ради саме по тому округу, який називають округом Єремєєва.
покійного Єремєєва, який рано пішов життя, хай йому там буде легко на тому світі, ну, якого знали більше як благодійника. І, відповідно, це відповідальність сьогодні, висока планка для вас. І відповідальність перед тими людьми, хто вам довірили і чекають відповідної віддачі. Ви це відчуваєте? Так, округ дійсно дуже складний через те, що Ігор Миронович Єремєєв багато років був депутатом саме від цього округу. І я була свідома того, що завоювати і симпатії, і прихильних цих людей буде дуже складно. Але я не мала наміру відступатись, тому я для того, щоб люди мене почули і зі мною зазнайомилися, я обрала ту тактику їхати по селам і говорити з людьми. Ви знаєте, за півтора місяці цієї передвиборної кампанії я проїхала майже 19 тисяч кілометрів. У мене ранок починався о 6 і закінчувався вночі, а інколи я не виїжджала з району, але я поставила собі за мету в день чим більше зустрічей і спілкування з людьми. І те, що я зробила тоді, ніскільки мене не переконало в хибності моєї позиції, а навпаки тільки зміцніло, для того, щоб донести свою позицію, треба спілкуватися з людьми. І тепер я теж багато працюю на окрузі. От я повернулася з округу, у мене понеділок – це Любешівський район, вівторок – це Маневицький район, в день по 5-6 зустрічей, середа – Ківерцівський район. Це головний... Складний округ, я бачу. Це складний округ. По-перше, те, що він географічно розкиданий, це села, причому треба доїхати до тих населених пунктів, де доріг практично немає. Надто складно це робити, але це треба робити. Треба спілкуватися з людьми, треба доносити свою позицію, але головне – чути те, що хочуть від тебе люди. І це моє головне кредо. Одна з останніх зустрічей в одному із районних центрів стала жінка і каже: «От, дякую вам, що ви гідно несете справу Єремєєва». Я якось, знаєте, так трошки спочатку аж збентежилася, що який зміст вкладалися, тому що ми з інших політичних сил, ми з Ігорем Мироновичем практично не знайомі були, нас не було нічого спільного, окрім того, що оцей 23-й округ. Але потім з часом я зрозуміла зміст цих слів, і це головне. Люди хочуть, щоб їхній депутат був з ними якомога ближче. Я от буду так працювати. А в якому комітеті ви працюєте у Верховній Раді? В той день, коли я склала... У Сітянському, так, звісно. Так, в той день, коли я склала присягу, це було 6 вересня, я відразу написала заяву про те, що прошу мене призначити для роботи у Комітеті з питань освіти і науки. Оскільки я сама освітянка, і я розуміла, що я можу бути ефективною тільки в цьому комітеті. На жаль, досі це питання не винесено в сесійну залу. А відтак я працюю в комітеті на громадських засадах. Я дійсно на кожному засіданні працюю, подаю пропозиції до законів, до базового закону про освіту. Майже 60 правок були подані. Я подала законопроект, який має скасувати обмеження фінансування малокомплектних шкіл. Далі це закони про мову і багато інших. Тобто те, що стосується цієї сфери освіти, але, на жаль, з певних причин, я думаю, що тут і об'єктивні, і суб'єктивні є причини, але це питання нашим спікерам не виноситься у сесійну залу. І це неправильно. Я хотіла спитати вас наступне. Ви складали присягу у симпатичній чорній сукні, вишита білими нитками, схоже, це ручна робота. Ви готувалися по-особливому до цього дня? Так, це сукня, яка у мене вже кілька років. Я її купила в Яремчі. І ви знаєте, це була така подорож. Ми всі любимо їздити в наші Карпати і насолоджуватися природою. І ця сукня мені дорога тим, що вона теж концентрує в собі певні спогади
про той край, про ту подорож і унікальність, напевно, українських жіночих рук, які можуть робити такі неймовірно красиві речі, які навіть дуже достойно виглядають і в парламентській залі. А от та колекція, бачите, я так і знаю, у вашому будинку, це теж певні спогади? Колекція дитячих іграшок і таких, ну, оригінальних, скажімо. Ми колекціонуємо клоуни, і це вже майже 30 років ми назбируємо, поповнюємо нашу колекцію. І починалося в нас такого комічного випадку. Ми коли знайомилися з чоловіком, це була в Німеччині, ми працювали разом в Будзагоні, і там він придбав цей клоун, а він мені теж, до речі, цей клоун впав в очі, але клоун був один. І от коли чоловік робив пропозицію, він мені подарував цього клоуна і в такий спосіб, ну, наче завоював моє серце. З того клоуна почалася ця колекція. Там вже, напевно, більше ніж 200 клоунів. Вони нас тішать тим, що пов'язані практично з дуже різними, але близькими і дорогими нам людьми, які нам дарують ці клоуни або привозять із інших країн. І ця колекція – це, знову ж таки, акумульована пам'ять про життя, про роки, про людей. І вона в нас є в різних речах. І в тих клоунах, і в великій бібліотеці, тому що я від студентських, з дитинства збираю книги, і в мене дуже велика бібліотека, вона вже тепер поповнюється книгами дитячими, тому що діти виростають. У нас є картини, от, але це винятково луцькі, волинські художники. Ми тішимося від того, що от волинський світ присутній і в малярських роботах наших художників. Якщо раніше це була переважно історія української літератури світової, то зараз це переважно сучасні українські письменники. І я не можу втриматися, не купувати книги. Я їх завжди купую багато. От, тому що я люблю і Андруховича, і Забужку, і Ліну Костенко, і Жадана. От, я вважаю, що Андрухович має бути увесь, і Жадан має бути увесь. Ну, і, звичайно, Оксана Забужка, як наша луцька письменниця. Ну, а Ліна Костенко тим паче. Тим паче. От, тому це все пані Ірино, як без вас ваш улюбленець домашній? А, це наш пес? Так. У нас є дійсно наш такий дорогий нам і душевно такий близький собака. Це порода Кане Корсо. Його звати Арчі. Ну що, приїздимо. Він дуже тужить, коли немає, але та як він радіє, яка в нього реакція, сама перша, цей хвіст, який в різні боки розлітається, це стрибає вище голови. Ну, і він, і, до речі, і ще в нас кішка є, Проня Прокопівна. От, це подарунок Миколи Григоровича Жулинського, тому ми інколи її називаємо Проня Прокопівна Жулинська. От, то, вони нам а дуже... чому Проня Прокопівна? Ну, він так привіз і подарував їй як Проню Прокопівну. Ну, як же ж було переіменовувати? І отаку вона зразу відразу заслужила до себе провагу з такої кішечки, стала зразу Проня Прокопівна. Як в тому відомому фільмі, в творі «За двома зайцями», це звідти. От такі наші домашні улюбленці. Ну і на завершення, ви є один із співавторів мовного закону. Ваше бачення мовної політики. Я вважаю, що для України, для нашої держави, для нашого народу на етапі державобудування і націтворення питання мови важливе, тому що це питання нашої ідентичності. І а відтак, якщо є загроза нашій ідентичності, коли, власне, є загрози ідентичності і мові, потрібно усе зробити, щоб на законодавчому рівні мову захистити. І я відстоюю ту тезу, що мову потрібно захищати саме в рівні публічного побутування, на рівні державному і в діях наших державних мужів і чиновників. Саме тут найбільші у нас прогалини. Я бачу в багатьох міністерствах мовою спілкування є російська мова. Я бачу російську мову і в парламентській залі. Я вважаю, що і чиновникам, і
нашим можновладцям. Та й діти, власне, так. Особливо в київських школах, на уроках української, на перерви російської. Мені на Волині цього, звичайно, немає. У нас в Луцьку тільки окремі години, де вивчається російська мова, у нас всі школи українські. І тому, безперечно, це контрастує, коли ти приїжджаєш ось з Волині, з світу, де поставали наші такі яскраві і державні постаті, і такі героїчні сторінки, візьміть, зароджувалася ж УПА. І чути, що мова російська, мова окупанта, агресора, от вона превалює в столиці. Це неправильно. І держава має захищати свою мову, особливо в такий складний час. Дякую вам, пані Ірино, і хочу сказати, побажати, що нехай звучить голос Волині в українському парламенті. Дякую вам. Я вам дякую за участь в сьогоднішній програмі. А нашим телечам хочу нагадати, що гостею програми «Откровення» була Ірина Констанкевич, народний депутат України і просто любляча мама і жінка. Всього найкращого і до зустрічі.